Добрий день! Сьогодні ми вам презентуємо нашу новинку – гібридси феномена. Це високолійновий, помірно-інтенсивний гібрид під класичну технологію вирощування. Гібрид характеризується помірними темпами росту на перших етапах органогенезу. Він має стійкість до нових рас вовчка АГ, до несправжньої борошнистої раси і основних хвороб соняшника, таких як фомоз, фомопсис та стеблова та кошикова форма склеротиніозу. Він має дуже добру запиленість кошика. Вихід олії у даного гібрида дуже високий, понад 51-53%, і високий вміст олійної кислоти до 86-87%. При вирощуванні даного гібриду, оскільки це високолійновий гібрид, ми рекомендуємо дотримання просторової ізоляції 200-400 метрів від класичного лінольового соняшника або розводити посіви за термінами цвітіння. Гібрид рекомендований до вирощування в першу чергу в умовах лісостепу та центрального та північного степу України. В залежності від вологозабезпечення ми рекомендуємо на момент збирання в умовах недостатнього зволоження кінцева густота до 45 тисяч рослин на гектар, в умовах помірного зволоження 45-55 і в умовах достатнього зволоження до 55 тисяч на момент збирання. І що немаловажливо, гібрид характеризується високою стійкістю до вилягання.